Доброго дня! На цьому тижні сесія міської ради ухвалила бюджет розвитку Львова на 15-й рік. В бюджеті є заплановано багато необхідних для міста робіт, але зупинюсь на деяких проєктах. Ми заклали кошти для допомоги учасникам бойових дій та їхнім сім'ям. Зокрема, передбачено гроші на проєкт будівництва багатоквартирного будинку в районі Підголоско для сімей хлопців, які воюють на Сході. Хочу наголосити, що Львів – це перше місто в Україні, де така потрібна справа рухається доволі швидко. Ми знайшли земельну ділянку, виділили гроші на проект і на підведення комунікацій. Тепер справа за урядом – передбачити в бюджеті кошти на сам процес будівництва. Я цю позицію доніс на зустрічі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. І цю позицію в парламенті буде відстоювати фракція «Самопоміч» під час розгляду змін до державного бюджету наступного тижня. На жаль, є і перепони у цій справі. Учора за наполяганням депутатів питання про остаточне оформлення прав на земельну ділянку під будівництво було знято з голосування. Чому? Депутати переконують, що недостатньо розібрались в цьому питанні. Насправді ж, відбувається банальна спроба використати благу справу для політичних інтриг. Моє завдання, незважаючи ні на що, робити все, аби справа рухалася вперед. Цього року ми також плануємо відкрити нове сучасне відділення реабілітації в лікарні швидкої допомоги. Воно вкрай потрібне львів'янам і, зокрема, нашим солдатам, які отримали поранення на війні. Серед інших важливих позицій в бюджеті розвитку є такі проекти. Ми заклали кошти на завершення будівництва трамвайної колії на Сихів. Також плануємо відремонтувати достатньо багато доріг та хідників по всьому місту. Будемо підводити інженерні мережі до території майбутнього індустріального парку «Врясне-2». Як ви знаєте, там ми плануємо розміщення цілого ряду нових виробництв, що дасть тисячі нових робочих місць для львів'ян. Відремонтуємо близько 10 пам'яток архітектури в історичній частині міста, школи і дитячі садочки. На жаль, минула сесія показала ще одну негативну тенденцію, яка буде характерною для цього року. На осінь заплановані чергові місцеві вибори. Відтак, для багатьох депутатів це остання нагода банально збагатитися. Учора, несподівано, депутати проголосували за встановлення в місті додатково 133 нових МАФів. Деякі пропозиції на межі абсурду, як, наприклад, дозвіл на встановлення МАФу площею понад 200 квадратних метрів на проспекті Свободи. Я, безперечно, скористаюся своїм правом вето на таку ініціативу. Львів'яни скаржаться, що і надалі неможливо проголосувати питання на сесії без фінансової мотивації депутатського корпусу. Зокрема, учора депутати без будь-яких пояснень провалили десятки питань, які стосувалися звичайних громадян. Також відмовилися голосувати за ухвалу, якою передбачалось створення нового IT-інкубатора, кошти на який виділяються за сприянням уряду Норвегії. Мабуть, не зрозуміли своєї власної користі від того, що в місті з'являться нові стартапи в галузі новітніх технологій. Я звертаюся до правоохоронних органів дуже ретельно зайнятися скаргами львів'ян, які мають факти вимагання з боку депутатів щодо тих чи інших голосувань. Там, де не діє елементарна совість і страх перед людським гнівом, мають діяти закон і слідчі. Дякую за увагу.